21 травня о 9:45 в місті відкриються два пункти тестування з хімії. О 10:50 доступ учасників ЗНО на іспит припиниться. Будь ласка, завчасно потрібно прибути. І другий момент – це взяти з собою необхідні документи, а саме сертифікат учасника, паспорт або документ, що посвідчує особу, який зазначений в сертифікаті, та запрошення перепустка. Щоб забезпечити відсутність скупчення одночасно великої кількості осіб, рекомендовано кожному учаснику прибути в певний період часу. В умовах карантину обов'язкові умови – температурний контроль та засоби індивідуального захисту. Всім персоналу і учасникам наполегливо рекомендую при собі мати маску обов'язково, яка закриває ніс та рот. Також на пунктах тестування є дезінфектори, є антисептики, є щітки для персоналу, є халати. Ось такі засоби нами використані для створення безпечних умов складання ЗНО. Ручка з пастою чорного кольору і прозора пляшечка з водою – це увесь перелік необхідних і дозволених речей під час тесту. Під забороною будь-які пристрої щитування та зберігання інформації, навіть фітнес-браслети. Усі гаджети попросять вимкнути та залишити у місці для особистих речей. Кожного року ми маємо випадки вилучення із аудиторії за порушення саме цієї норми. Тому, будь ласка, дотримуватись процедури, бути впевненими в своїх силах, зберігати спокій, будьте здоровими. Ну і думаю, все буде добре. Тетяна Васильєва, Ірина Павленко, Костянтин Сологуб. Цей день.